звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Громадяни, яким пощастило мати у своїй власності декілька квартир чи житлових будинків, досить часто на вигідних умовах здають їх іншим людям для користування. І щоб не потрапити в халепу і зменшити ризики, які чекають на власників житла, які здають його у найм, ми вирішили з'ясувати в агентстві нерухомості, які кроки необхідно для цього зробити. Детальніше про це у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Окремого закону, який би регулював порядок здачі в оренду квартири чи будинку, немає. У більшості випадків орендодавець – особа, яка здає житло в оренду, і орендар – особа, яка орендує житло. Договір оренди не укладають, і їхні відносини регулюються за усною домовленістю. Така недбалість призводить до ряду негативних наслідків для держави у вигляді несплачених податків з прибутку орендодавця, так і для орендодавця і орендаря, випадки шахрайства житлом. Отож, щоб не було жодних проблем, потрібно продумати свої дії щодо здачі в найм житла. Зваживши здавати свою квартиру в оренду, ви можете шукати орендарів самостійно або звернутися за допомогою до професіоналів. Звернувшись у агентство нерухомості, ви автоматично перекладаєте всі труднощі, пов'язані з пошуком і підбором потенційних орендарів, на агентство. Порада для людей – звертайтеся в ті агентства нерухомості, які вже відомі на ринку, які давно працюють. Зараз це не проблема зробити, відкрити навіть вінницькі сайти, де можна ознайомитись чітко з історією агентства, як давно вони працюють і скільки вони є на ринку. Це перше таке правило. Інше правило – вас повинно насторожити, коли з вас вимагають плату наперед. Як правило, посередники отримують свою винагороду тільки після того, як люди заключають між собою договір оренди. В агентствах нерухомості поширена практика, відповідно до якої винагороду посереднику виплачує не господар, а орендар. Та здавши квартиру своїм знайомим або знайшовши орендарів самостійно, ви можете уникнути додаткового оподаткування. Якщо ж ваша угода буде задокументована, ви зобов'язані будете подати в місцеву податкову інспекцію декларацію про доходи та сплатити прибутковий податок, як особа, яка отримує дохід від здачі житла в оренду. Головний недолік самостійного пошуку – вам доведеться витрачати набагато більше часу і сил, аби знайти орендаря. Особливо важливо те, що співробітники агентства не тільки знайдуть вам відповідного орендаря, але й допоможуть правильно оформити угоду, склавши договір найму. Якщо ви здаєте житло за допомогою посередників, то юристом компанії буде заздалегідь підготовлений договір з урахуванням всіх необхідних нюансів. Якщо ж ви зважилися розробляти цей документ своїми силами, запам'ятайте, договір повинен відповідати чинному законодавству. Отож, в першу чергу оцініть вартість здачі свого житла в оренду, врахувавши престижність району, віддаленість від зупинок транспорту, тип будинку, рівень ремонту та інші параметри. В середньому вартість квартири однокімнатної починається з 1700 гривень і вище. Вартість залежить від того, як оснащена квартира, що в ній є, чи є техніка, чи є меблі. Від цього все залежить. Двокімнатна квартира починається від 2000 і вище. Якщо квартира з євроремонтом і з абсолютно обставленою технікою, вартість може становити там і 4, і 5 тисяч гривень. В цілому ситуація на ринку зараз така. Підготуйте житло, яке будете здавати в оренду, для огляду майбутніми клієнтами. Якщо немає можливості зробити косметичний ремонт, то хоча б проведіть у квартирі генеральне прибирання. Обов'язково приберіть сімейні реліквії та цінності. Виберіть квартиру наймача. Поспілкуйтеся з потенційним клієнтом особисто. Складіть договір. Краще все ж таки звернутися до агентства. Але якщо ви вирішили зекономити і написати договір самі, то обов'язково в ньому пропишіть стан квартири та її адресу, термін дії договору та відповідальність сторін, опис меблів та побутової техніки, регулярність, з якою ви можете здійснювати перевірку квартири, місячну оплату та її строк виплати, гарантійну заставу, хто буде сплачувати за комунальні послуги. Договір оренди буває двох видів. Договір може бути заключений в двох формах. Перша форма – це проста письмова форма між власником квартири і орендарем. І інша форма – це коли ми цей договір посвідчуємо нотаріально. Тут потрібно знати один момент. Нотаріально договір є обов'язковим тільки в тому випадку, якщо строк оренди
житла складає більше 3 років. Проста письмова форма, вона для сторін безкоштовна. Ми єдине, що допомагаємо її укласти. Що стосується договору, який посвідчиться нотаріально, то оплата буде наступна. Перше, це 1% від загальної суми, яку має сплатити орендар за весь період оренди, 1% відраховується, і приблизно 1500 гривнів послуги нотаріуса. Крім договору, необхідно підписати і передавальний акт. Це є обов'язковим моментом, оскільки він надалі дасть можливість уникнути деяких нерозумінь між власником квартири і людиною, яка хоче виняти це житло. В передавальному акту чітко вказано, що ми отримуємо, коли, скажімо так, поселяємося до житла. Що є в ній, які меблі, в якому вони стані. Дуже часто і правильно люди роблять, коли все це фотографують, да, де чітко в якому стані там, там підлога чи ще щось, щоб уникнути цих моментів. Це робиться тільки для того, щоб якщо тільки якісь суперечки можуть виникати, ми можемо чітко задокументовано подивитись, що ми прийняли, в якому стані і в якому стані ми це все здаємо. Перш ніж орендувати житло, необхідно ознайомитися з документами орендодавця. Для того, аби підписати договір, напевно, почнемо з договору, який посвідчений нотаріально. Перше – це правоустановчий документ на квартиру. Орендодавець повинен надати нотаріусу підтвердження те, що він є дійсно власником квартири. Перше. Друге – нотаріус може вимагати технічний паспорт. І якщо власник квартири знаходиться в шлюбі, то, звичайно, нотаріус буде вимагати заяву згоду подружжя на те, що квартира буде використовуватись, буде віддаватися в оренду іншим людям. І ще є один момент, нотаріус може витребувати власника квартири форму номер 3. Для чого це робиться? Для того, щоб він побачив, чи немає малолітніх дітей в прописаних. І для чого? Щоб йому вияснити, чи коли квартира буде здаватися, чи ніяким чином не будуть утискатися, скажімо так, права і площа цих дітей, які проживають. Ну, це, як виняток, не завжди це може бути використовано. Тобто, фактично, потрібні ті документи, які для відчуження самої квартири, крім оцінки. Ото, щоб зменшити ризик при здачі квартири в оренду, вам необхідно. Крок перший – зверніться в агентство нерухомості. Крок другий – оцініть вартість квартири, яку здаєте у найм. Крок третій – виберіть орендаря. Крок четвертий – складіть та підпишіть договір. Крок п'ятий – дотримуйтесь усіх пунктів договору. Якщо ж ви все-таки зважилися здати квартиру у найм, то краще звернутися до агентства нерухомості. По-перше, тут вам допоможуть швидше знайти орендаря, а по-друге, допоможуть правильно скласти договір. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо допомогти вам у розв'язанні ваших наболілих проблем.